Питання вирішення і повернення Криму це не є з точки зору змісту таке надскладна річ, бо доля Криму вона пов'язана з державністю кримських татар. І не випадково він говорить про зустріч з Трампом, бо його дуже цікавить той меморандум, очевидно, який Держдеп вручив Мустафі Джемілєву в присутності посла України. А для мене це була відповідь на питання долі Криму і майбутнього Криму. Крим буде державою кримських татар, як титульної нації. Хочете, називайте корінним народом. Для мене це зрозуміло. Друге, тепер час, період і методика роботи відповідає Уільям Тейлор. Санкції, ще раз санкції змусять Кремль відповзати від цієї теми. Якщо для цього треба буде не тільки санкції застосування сили, значить це буде зроблено так чи інакше. Але очевидно, що на поверхні читається те, як треба діяти по відношенню до того, щоб Кремль прибрати із Донбасу, і вернутися до теми свободи Криму, держави кримських татар. А кримські татари вже хай визначаються. Вони будуть як автономія у складі, чи вони як буде сформовано там уряд. Я би рекомендував зараз президенту України робити те, що сьогодні може зробити українська держава. Перше – це програми відселення з Донбасу. Друге – це формування, умовно кажучи, представницького органу в Криму на території України, уряду Криму на території України, судової системи, безпекової системи і так далі. Вона має почати діяти. Прийняти Конституцію, почати прийняти закони, вчиняти цивільні акти, пов'язані з власністю. Настав час, коли Вашингтон має підняти питання про розрахунки за кредити джойнту, який видавався радянській владі в Криму, підняти питання про повернення власникам землі, яка була заставлена, кримська земля, по плану так званої Кримської Каліфорнії і так далі. Тобто на сьогоднішній день в руках Сполучених Штатів Америки і України є чудові механізми, як змусити Кремль виконати зобов'язання, які підписувала Росія як член Організації Об'єднаних Націй, Ради Європи і так далі. Є декларація прав націй на самовизначення, прав народів. Будь ласка. У свій час ви згадували про таку площадку, як Женева Плюс, яка пропонувалася, так? Там питання Криму пропонувалося виносити, так, розв'язання. Чому не вдалося нічого? Ну, власне, це і була площадка, яка ініціювалася для того, щоб почати цей процес. Чому це не вдалося? З моєї точки зору, тут не настільки наполегливою була українська сторона і європейці. Тобто вони дали слабину, вони зосередилися на питаннях Донбасу, що в свою чергу породило оце чент, що цей Донбас, Крим, ну і запустило дуже багато негативних речей. Нам треба відновити наполегливість в цьому плані, змусити без Росії, так, на першому буде розмова без Росії. Бо це відповідь в тому числі на питання угод, які підписувалися в Європейському Союзі, гарантії, які давалися Україні і так далі. І тому тут уже настав час, коли в тому числі від європейців треба вимагати. Ви давали гарантії. Будь ласка, давайте будемо вирішувати питання. Це дасть можливість виходити на додаткові санкції, додаткові вимоги відносно Росії. Коли ви говорите, ви давали гарантії, це до членів підписантів Будапештського меморандуму не чи і ширше? Це мова йде і ширше, тому що є у міжнародному праві таке поняття, як багатосторонні угоди, де сторони гарантували один одному там певні речі. Це стосується, скажімо, хартії енергетичної, зокрема, і так далі. Ви вимагаєте від Нафтогазу України певних дій, укладаючи контракти. А чого ви не вимагаєте від Газпрому? Що ви підіграєте Газпрому в цих речах? Газпром видобуває, транспортує, продає. А Україні ви кажете, що цього не можна. Добре, Україна це робить, вимагайте це від Газпрому. Ні, ви йдете на ченчі з Газпромом і при цьому вимагаєте певних речей від України. Добре, я ще раз кажу, ми погоджуємося. Це стосується і Будапештського меморандуму, це стосується і Женеви Плюс, це стосується і Мінського процесу. Тому що сторони зібралися для того, щоб вирішити питання звільнення Донбасу. Не
Створення проблеми для України на наступне, звільнення Криму, не гарантії того, що те, що зробила Росія, буде виконано, а розв'язання проблеми, звільнення. Тому давайте цим займатися. А то, чим далі йде процес, тим більше з'являються претензії по відношенню до України, а не по відношенню до Росії. Що це, Україна підписувала контракти по новій землі, чи це Париж робив за останній рік? За останній рік Франція вклала в Росію 17 мільярдів євро. Ось вам відповідь на питання, як партнери в цій ситуації працюють. Тому Україна має бути вимоглива, послідовна, в тому числі і сама дотримуючих певних позицій. Сказали, що санкції. Значить, не треба збільшувати товарооборот, а треба застосовувати механізм санкцій.